Eto další diel série Ukrajinský s tým, som v kapitole Vety. Moje meno je Viktor. Mene zvuť Viktor. Mene zvuť Viktor. Moje meno je Viktor. Moje meno je Viktoria. Mene zvuť Viktoria. A mene zvuť Viktor. Мене звати Віктор. Моє мено є Віктор. Як вас звати? Яке є ваше мено? Мені теж. Теж мати ще. Пробачте, где школа? Вибачте, где школа? Вас звати Віктор. Волатеся Віктор. Тешима, меня теш. Дуже приємно. Мені теж. Ні, я не Вікторія. Ні, я не сам Вікторія. Є твоє мено Віктор? І ваше мено Віктор? Вас звати Віктор. Вибачте. Але я не Вікторія. Припачте. Аке є твоє мено? Як тебе звати? Дуже приємно. Мені теж. Тішима, що я тебе зустрітав. Мені теж. Рад, сум рад, що я тебе зустрітав, Вікторія. Приємно. Вікторія. Chybalo tam ešte príjemno poznajomiti s Viktória. To som si ani nevšimel. Príjemno. Viktória. S jednou chybou som na konci.